Хвилинка мистецької філософії, але для затравочки історії. Були у мене такі часи, коли я викладала діджитал-ілюстрацію Photoshop юним студентам-дизайнерам в університеті імені Гончара в Дніпрі. І от на першому занятті я зробила заняття знайомства. Всі мали відповісти на одне запитання – чому вони прийшли в дизайн? І от, ніколи такого не було і сталося знову. Близько 70% моїх студентів сказали, що вони, в принципі, хотіли бути художниками, але в художники їх не пустили батьки. Чому не пустили? Правильно, тому що художник має бути голодний, а голодну дитину ніхто не хоче. І цей імідж у моєї улюбленої професії не тільки серед батьків юних студентів-дизайнерів, він досить розповсюджений. Мало того, він не сучасний, йому вже близько 100 років, якщо не більше. І от у мене запитання. Як ви думаєте, яку помилку ми всі, художники, молоді і старенькі, робимо? Що ми робимо не так? За що нам такий імідж? У мене є своя гіпотеза на цю тему, але мені дуже цікаво і важливо почути вашу думку.